дорожки йшли повністю. Вас понял, сейчас Василек. Кстати, устанавливайте автолестницу для пострадавших. Приходите. Я знаходився в пожежній частині на чергуванні добовому. Після вибуху нас направило два відділення на гасіння пожежі та деблокування постраждалих. Та по проїзду було встановлено, що внаслідок ракетного обстрілу було розрушено будівлю обласної державної адміністрації. Від місця приїзду першого автомобіля, зі 100 метрів, коли ти сюди біжав і бачив це, то у цю хвилину був шок якийсь. А після цього приступили до своєї роботи, яку вже робили не один раз, розуміли, що треба робити. В будівлю вхід був завалений з першого по третій поверх, потрапити було неможливо. Той край був зовсім відрізаний, туди неможливо було потрапити. Всі пожежні рятувальники, які сюди приїжджали, потрапляли через це вікно. Першою чергою, коли потрапили через вікно, цей хол був завалений повністю. Під завалами було троє постраждалих. Та ні, смисл. З моїми власними за все це інтерв'ю з вами візьмемо окремо. Туди не можна було дістатися, то ми почали з правого краю, з першого по дев'ятий поверх. Також обнаружили постраждалих, які були на 6-му, 7-му, 8-му поверсі. Також їх евакуйовували за допомогою нож, різними способами, щоб побистріше передати їх швидкій медичній допомозі. І ми почали приступати до пошуку постраждалих, які залишилися під завалами. Як кажуть, на звук. Тому що зовсім не можна було знайти, тому що це було з першого по третій поверх, це все було завали. Почали з цього краю, розібравши хол, ми потрапили... Завали розбирали всі своїми руками, тому що якесь оборудовання на той момент було важко сюди занести, і їм важко було працювати, тому що місця для повороту зовсім не було. То все працювало цепочкою, вручну. Я ж тут постійно в опорі працювала, галошка опори. Смотрите, где находится водитель автолета? Сейчас принимаем. Дорогу, дорогу, дорогу. Идите, идите, иди. Аккуратно, тут держи, чтобы не упало. Не упадет. Тут, коли все було ще на своїх місцях, головний вхід в будівлю. Там завалило троє постраждалих, було завалено під завалами. Їх же буквально там за декілька хвилин їх дістали з-під завалів, передали швидкій медичній допомозі. Вони наразі живі. Також після чого вже був пошук постраждалих, які були під завалами вже. Якщо так, то це був перший поверх. Самий тяжкий постраждалий, якого ми дістали, це був перший поверх цієї будівлі. Коли засипало з 9 по
третій поверх, все. Ми знайшли одного постраждалого, він був прижатий дуже сильно, як кажуть, завалило плитами, були ознаки життя, та, як кажуть, проводили роботу по деблокуванню його десь півтори години, але з цим завданням ми впоралися, як кажуть, на 100%. Сам постраждалий був, знаходився десь в цьому положенні, між другим і першим поверхом. Був прижатий плитами та засипаний камінням, меблями. І було видно тільки корпус його тіла. Більше нічого не було видно. З ним підтримували всі півтори години зв'язок. Для того, щоб розуміти, в якому він стані. Також надавали першу медичну допомогу йому, як ми це могли, давали знеболювальне, точніше вкалували знеболювальне йому і держали зв'язок всі півтори години. Тобто ті, хто працював над ним, це було 4 особи, всі 4 особи з ним спілкувалися до кінця. Розмови були на різні теми. Це були розмови і про життя, у кого є жінка, у кого є дитина. Розмовляли, коли закінчиться ця війна. Зустрінемося всі за одним столом. Як кажуть, ми його пригласили до себе в гості, пусть приходить до нас. Також і він. Це було, як кажуть, таке відчуття, як одна сім'я, між військовими, пожежними, поліцією, всі об'єдналися в ці хвилини, і добре таке відчуття в душі остається після цього. З його здоров'ям на даний час все добре, він вже виписаний з лікарні, нічого не було, не ампутовано, тобто, як кажуть, здоровий чоловік, реабілітація, і я думаю, буде на ногах стояти і далі бігати, і робити свою справу, яку він робив до цього. Це був уже, як кажуть, останній постраждалий, після чого вже перейшли до пошуків загиблих людей, цивільних та військових, які знаходилися в цій будівлі. Перше тіло було знайдено на третьому поверсі, це була жінка. Цивільна, яка тут працювала. Емоції були, як кажуть, не дуже гарні. Стало сумно, тому що постраждали люди, ті, які зовсім не відносяться до війни. Як кажуть, цивільне населення, яке просто приходить на своє місце роботи, працює, приносить якусь свою користь для всієї Миколаївської області. І ти розумів, що це може повторитися. Якщо вони зробили це один раз так, то це може повторитися і вдруге, і втретє. Такі якісь були мислі.
при пошуку постраждалих було виявлено тіла загиблих тут на другому поверсі, дві жінки було, під завалами було, також було в їдальні. Одна особа, яка знаходилася, ми також проводили, коли розбирання конструкцій, то ця вся їдальня також була засипана різними плитами, камінням. Війна об'єднає цю країну, як показала практика, вже якийсь і набутий досвід, який вже є за ці дні війни. І люди, коли бачать якесь чуже горе і бачать, в яких воно масштабах йде, то вже якось по-іншому починають думати, мислити. А якщо я був би на цьому місці, на місці військового або цивільного тут працював би, або це був би мій брат або сестра, і оцей дух людей, які працюють уже, як кажуть, багато днів під час війни, він підіймається. І моральний дух, і клімат, і сам колектив, він більш такий сплочений, більш друг другу хочуть хтось якось допомогти.